шоу. А зараз цікавий факт. Нормальна доросла людина на Новий рік не може бути одночасно веселою, мовчазною, розумною та тверезою. Мій тесть ніколи не пив з незнайомими людьми, тому перший тост в нього завжди за знайомство. Так. Синку, а чому ти досі не перевдягнувся? Зараз, мам, мене тут бос мочить. Ти мені це годину тому казав. От в кого ти такий, а? Саша! Звісно, Ігор Віталійович, я пам'ятаю про звіт. Все я зроблю. Будь ласка. Так, так. Саня, мені потрібна твоя допомога. Вікусь, я зараз з босом розмовляю. Так. Тепер мені зрозуміло, так. В кого. Ти боса в планшеті мочиш, а твій тато в телефоні. Клас. Ой, мамочки! Привіт, доча! А що це з нею? А це все біляш. Якби наша мама ще два біляша з'їла, то б обігнали нашу електричку. Проходьте! Саня, ти мені можеш допомогти на кухні? О, Саня, мені теж потрібна твоя допомога. Треба срочно стрес зняти. Давай по 50, а? О, з тестем випити не гріх. Ага. Ах, ох, яка вона холоднесенька. Ну, давайте. Блін. Ну, ти задовбав же, а? Так, ну я ж сказав, що я зроблю. Так, ну зараз вже починаю іти її робити. Ну, будь ласка, ну годинку хоч дайте мені, а? Ну, зараз, все, пішов. Ти хоч пляшку залиш, єретик! Добре, що в мене завжди з собою. Так, чекай, а хто ж мені нальє, а? Ах, доці, доцінька, давай з тобою горілочки трошки за приїзд. Тату, я п'ю лише шампанське і взагалі на свято. Ну, а я тобі горілочку з мінералочкою розмішаю, ну, давай. Тату, ні, мені треба за гузкою слідкувати, бо вона згорить. Ну, випий сам. Ну, ти ж знаєш, у мене принципи. Ну, тоді чекай нас. Я сам не п'ю. Ні, ну я ж сам не п'ю, ну налити ж я собі можу. Ой, хорошо, як то кажуть, в Новий рік з чистою душею. Ти зі мною? О, дякую. Ти що робиш? Дезінфекція. Дезінфекція натурпродуктом, це ж 50 грам натурпродукту в сраку. От даремно ти зараз про це згадав. Я пішла. Куди? На друге коло пекла. Ну, поки ворона полетіла на своє гніздо, пору час розправити свої крила. Та я кажу вам, мені саме сьогодні потрібен цей звіт. Ну, будь ласка, там документи у вас. Санечка, давай, наливай. Ой, чудово, давай. А яка холодненька буде, давай. Ось. Я все зрозумів. Ну, вибачте мене, сьогодні свято. Ну, та що ж ви за люди такі, ну що ви робите? Ну, будь ласочка, ви можете зробити це для мене? Ну, зашибісь, випив, а? От, я відчиню. З новим? П'єш? Так. Але, знаєте, мені якби, ну, не можна. Прошу до столу. А взуття? Та пофіг. Ага. Так, це тобі. Дякую. Тримай. Ви знаєте, мені дружина не дозволяє. Діма? Пупсік? Діма? Пупсік? Діма? Що ж ви за людина-то така, а? Таке мені пропонуєте, а? Ну як не соромно? Ви ж бачите, що я ніколи не тримав в руках келиха. І не хочу тримати його. Зараз я не хочу тримати. Діма? До побачення. До побачення.
Оце так Цербер. Я думав, моя строга. Порівнянні з цією моя просто мопс. Ну що, вигулялася? Тобто вже готова долучитися зі мною, щоб і на душі було гарненько, і в животі тепленько, а? Упс. Коля, щоб ти всрався! О, доця, ну, може, складеш татові компанію, а? Що, так і не знайшов, з ким випити? Ні, так і не знайшов. Ну, будь ласка. Ну, тату, ну я не можу, мені треба ще причепуритися, зачіска, ще у мене... Гузка у тебе, так, я пам'ятаю. Ну, будь ласка, ми швиденько. Ну, добре, тату, давай. Віка, котра година? Йо-ма-йо, блін! Не можу, тату, не можу. Саня, зараз! А щастя було так близько, а? Ну, що ж я роблю? А я придумав. Це сюди. А так от. А це сюди. Шановний Микола Іванович, дозвольте з вами познайомитись. Я просто Микола. Микола, дуже з вами приємно познайомитися. Я Микола Іванович. Микола Іванович, а чи не випити нам з вами за свято? Ай, Микола, не можу вам відмовити. Микола Іванович, а давайте вже, щоб нас ніхто не сварив, як то кажуть, традиційно, на трьох. А давайте. Микола Іванович, дуже приємно з вами випити. Радий познайомитись, я просто Колюсик. З наступаючим вас Новим роком. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Колюсик? Все, вже в очах двоїться. Ану, зав'язуй бухать, алканавт. Та я ще навіть не розв'язував. Ага, я бачу, з чортами розмовляєш. Слухай, ви сама напросилася. Це чорти на вокзалі тобі... Біляш продали! Яке ж ти падло, Коля! Це карма! Коля! Це карма! Ну що, любі друзі, на чому ми з вами зупинилися? Іду! Наче втік. Діма! Діма, я тебе знайду! Зі святом вас, зі святом, ну, як би так, от, ну, зі святом. Ну, так, зі святом вас. Зі святом. Зі святом. Ти що робиш, єретик, сам і без тосту? Зі святом. Дуже дякую, їй нічого не кажіть. До побачення. Якщо ти ще раз таке зробиш, я сам тебе вб'ю. Діма! Іду, пупчик! Саша, ну нарешті, а де чарка? Яка чарка? Ну, а, неважливо, я тобі нову налью. Немає часу. Мені треба на двір, там треба переставити машину, бо сусід виїхати не може. А, якщо це той, що заходить, то після трьох чарок я його чудово розумію. Господи, що ж його робити, а? От біда, нема з ким випити, а? Рочка, тобі скільки років? 10. Я, ну, 8 років, я тебе не чекатиму, я не зможу, я не витримаю. Що ж його робити? Іду. Заходьте. Добрий вечір, а 45-та квартира тут? Ні, ну це не важливо. П'єш? Я за кермом. Велосипед не рахується. У мене алергія. Чисто як сльоза, без алергенів. У мене торпеда вшита. У мене теж, і що? Я піду! Ну йди, зрадник! А,
Коля, Коля, не дня без алкоголя. Вже допився до ручки, що сам з собою сварися? Та я навіть ще не пригубив. Кохана, я так тебе чекав, як хатіку. Зав'язуй пить, бухатіко. Та я не пив ще! А чого ти так нервуєш? Може, нерви заспокоював і переборщив з дозою? Алкашня! Ах так! На! Ой, блін, знову! Отак от! Ні, ну хто ж нерви горілку заспокоїть? Треба валер'янкою. Точно, валер'янкою. Барсік, барсік, барсік. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Барсік, волохате чудовисько, іди сюди, га? Пам'ятаєш, коли тебе на кастрацію відвозили? Я єдиний був проти. Іди сюди, а? Ну, бубенчиків у тебе вже немає. Ну, ротяка ж у тебе є. Ну, іди, випий зі мною, іди сюди. Тату, я так розумію, ти все ж таки випив. Та не пив я ще! Та тоді випий, бо такий нервовий. Я нервовий, бо у мене в організмі понижений рівень алкоголю. Ліки треба прийняти, а сам не лікуюсь. Сусід мені потрібен по палаті. О, нарешті. Санечка, давай. Давай, дорогенький. Давай. Я тебе так чекав, як хатіку. Ну що, машину перегнав? Та ні, то мене сусід попросив випити з ним. Не він один хоче, не він один. Ну, давай. Ну. Вилікайся, ну. Так, що? Ні, ще раз ні, я кажу. Так, ви правильно мене почули. Я не буду робити звіт у свято. Що? Звільнено мене? Та пішли ви! Саня, допоможи з гузкою. О, ось і закусь готова. Та ти знущаєшся чи що? Внучок, може все-таки з тобою, а? Давай. А? Та мені досі 10. А я тобі всього 10 крапель накрапаю. Діду, ти жартуєш? Це доля наді мною жартує, точніше знущається. О, мені в грі випало зілля щастя. О, а давай ти в своїй грі зілля щастя вип'єш, а я тут своє зілля щастя вип'ю. Давай. Блін, програв. Походу, ми з тобою обоє програли. Діду, я піду. Мені треба з друзями зізвонити. Стояти. Подзвонити другу. Ану, наберемо кума Мішку. Давай. Кому? Кума Мішку, давай. Набирай. Давай, сюди. Ось так. Ну що, Міська, привіт! З наступаючим! У тебе налито? Ображаєш. У мене завжди налито. Ну, давай, Мішка, вип'ємо за тебе. За тебе, мій дорогий кум. З наступаючим прийдешнім новим роком. Я хочу тобі сказати, що ти в мене справжній мужик, справжній друг. Ти завжди мене підтримуй, завжди мені прийдеш на допомогу. Мішка, давай. О, приїхали. Ти вже з іграшками пить почав. Я це заберу виллю від гріха подалі. Кума, ти у мене не забереш. Мішка, давай ще по одній. Давай. А ти де? А що темно стало? Що світло зникло? Блін. Що? Планшет розрядився. А я навіть ще не зарядився. Іду, я піду. Куди? Планшет зарядити. Сьогодні навіть інтернет проти мене. Хотів же просто за свято настрій підняти, а? Всі сідаємо за стіл! Ну, нарешті, ну, скільки нас можна чекати? Синку! Давайте, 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 ось так. Ой, давай. Ой. Ну, давайте вип'ємо нарешті. Стривай, а мама? Мама! Ну, давай ще почекаємо твою мать. Мама! Я йду, біжу. На. Сідай.
Дякую, я, мабуть, постою і пити я також не буду. Пороблено, пороблено. Ну що, давайте нарешті вип'ємо. Хочу сказати... Що знову? Руки помити. А доця краще на кухні. Стояти! Всі спиртом сполоснемо, давай. Добре. Давай. Тепер всім сидіти і уважно слухати. Бажаю, щоб в новому році збувалося все, чого ви хочете, і в той самий момент, як ви цього захотіли. Але я впевнений, що і в цьому році ми всі побажаємо одного – перемоги та миру. Тепер можемо випити. Так. Бутерброди забула. Секундочку. Так, так, Ігор Віталійович. Що? А, ви передумали мене звільняти. А, і навіть зарплатню мені підняли. Ну, добре, добре. Тоді я зараз вам скину цей звіт. О, кух. І я на секундочку, мені також треба відлучитися. Я перевірю, чи в мене планшет зарядився. Та пішло воно все. Так. Я алкаш. Це ж мінералка малого. Дорогі наші українці і україночки, і всі прекрасні люди на планеті Земля, вітаю вас з новим 2024 роком. Нехай в ваших серцях і душах завжди живе світло і тепло. Нехай всі ваші близькі будуть здорові і щасливі. Нехай всі батьки, чоловіки, дружини, брати, сестри, діти дочекаються своїх синів, дочок, мам і татусів. Вірте в себе, вірте в ЗСУ, і все буде Україна. З Новим роком! Пісня, що прозвучить в нашому концерті, є лідером прослуховувань на різних стримінгових платформах, посідає найвищі місця в всіх українських чартах та кожну годину хоча б раз лунає в ефірі українських радіостанцій. Порадує цей суперхіт і глядачів дизель-шоу «Новорічну ніч». Зустрічайте Максим Бородін з піснею «Якби не ти». Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Наша історія, історія просто почалась. І ти жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук. Вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я хворів. Я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплилися одну. Я піднявся на поверхню, а до того йшов одну. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, стану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять. До крила є обов'язково, є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сюди вагон. Хтось вириває з м'ясом серце і з грудей. Шукає хтось любов у безлічі людей. Ти спав у тинах вулиць, вона йде, вони не розминулись. Він її знайде, бо якщо ні, навіч ця планета там і світе. Я бажаю, щоб в ці новорічні дні поруч з вами були ті люди, яких ви давно не бачили, за якими ви сумуєте, з якими хочете разом провести ці свята. З Новим роком! Життя. Нехай не раз я впаду, стану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять,
летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, стану знов. Ти мені сили даєш, тими крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Дякую вам дуже, друзі, це був Максим Бородін. Отже, перенесемось до Криму, який зовсім скоро знову стане українським. За результатами 22-го року найкращим туроператором в Криму було визнано українську компанію «Бавовна Тревел». «Бавовна Тревел» – так душевно, так по-домашньому. Останнім часом в Криму набирають популярності курси «Як російський прапор перешити на вишиванку». Як замалювати портрет Путіна так, щоб вийшов Бандера? Та як склеїти свій паспорт України? Уявіть, новорічний Крим – звичайна пара місцевих жителів. Ну чо, мала, давай за Новий год, да? Ну, Новий год – праздник, давай за нього. Ну чо ти сикотна? Чё тебе сыкотно? Ну сыкотно то, что в это время-то уже салюты, бабах, бабах. А сейчас чё тихо? Ну понятно, что тихо. В этом году Украина сделала так, чтобы в Крыму было громко. Ну поэтому все Новый год хотят в тишине встретить. Ну нормально. Ну может на площадь сходим, там поддержим. На площадь? Ну. Молодец, так прикольно. Да. Ну чтоб меня прямо оттуда на СВО забрали. Нет, я лучше Россию из дома поддержу. Ой, ну чё бы Новый год был без этой дурацкой бавовны? Тихо ты, не надо вот это бавовны, бавовны. По-русски говори. Да нахрена нам эта хрень, чтоб нас тут всех нахреначило? Видишь, какой великий и могучий русский язык. Ну нормально же сразу все понятно стало. Ну и вообще Россия впереди планеты всей. Мы вон Украину на целый час обгоняем. Они только выпьют, а я уже, скорее всего, натошню тут. Давай, включай телек, позырь, чё там? Давай. Чё? Увага! У зв'язку з поверненням півострова під повний контроль України. И я не понял, это что, прикол какой-то? Че поверня? Куда поверня? Нас что, опять Украине подарили? А может, нас оккупировали? Ты нормально, если бы нас оккупировали, нас бы света уже не было, как у них. Ну, давай, что там дальше? В етері кримського телебачення новорічне звернення до жителів Криму. А чё оно всё на украинском-то, а? Может, это хакеры взломали? Ты нормально, если бы хакеры взломали, там сейчас порнуху показывали. Так у нас и так по телеку сплошной трэш или порнуха. Ну да. Слушай, а может, украинский сделали вторым государственным? Схренали. Ну, чтоб хоть один был зарубежный. Тихо ты, давай дальше. Головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Тихо, ты сейчас подумаешь, что тут брачный период у кого-то начался. А ты что выключил? Ну а вдруг это только с нашим телеком, а? Вдруг сейчас соседи услышат, настучат, и все, и мы из нашего солнечного Крыма поедем в Сибирь. Как это поедем? Ну вот так, душевно, по-домашнему, в товарном вагоне. Пишет, что это у всех? Может, это что посмотрим? Что посмотрим? Я тебе говорю, валить надо. Так, может, что-то хорошее скажет? Хорошее? Залужный россиянам?
серйозно, я думаю, він прямо з екрану палити почне. Так, успокойся ти. Может, это случайность? На Первом канале? Давай, соберись, давай посмотрим, что сейчас происходит давай. На остальных каналах. А вот что здесь? Блин, он прям говорит, куда нам надо валить. Направление показывает. Я не хочу ехать из Крыма, попробую еще. Давай. Мы начинаем. Понимаю, это просто капец. Раньше на этом канале уральские пельмени выходили. Капец, Аня, уже на всех каналах. Ты там в настройках, в тарелке ничего не менял. Ты знаешь, откуда у меня руки растут? Как я что могу сделать? Ты давай думай, где наши тревожные чемоданчики? Где-где? В машине. А машина где? В море. Там, где и дача. Ты что, забыл, какой недавно ураган-то был? Так, ладно, думаем, что делать, что делать? Чё я делать, знаю, что делать. Треба згадувати українську мову. Ні з дієсловом пишеться окремо. Суниця, полуниця, глибока криниця. Я помру, то поховайте мене на могилі. Нормально. Мася! Мася! Остановитесь! Ой, у лузі червона калина! Мася! Мася! Помни, семейные скрепы, деды воевали, можем повторить. Кытя поляныця, укрзалезныця. Люблю тебя. Я тебя, нормально? Фу, слушай, может это какой-то технический сбой? Что там в этом, ну в телеграм-каналах вообще пишут, ну? Так, давай. Так, последнее сообщение. Внимание, воздушная тревога в Крыму. Взлет Ф-16 из аэропорта Одессы. В голове у тебя Ф, это Ф-16. Дальше смотри, что там. Как написано, так прочитала. Вот так, в чате дома написали. Срочно продам квартиру. Так, следующее сообщение. Срочно меняю дом в Ялте на авиабилет до Москвы. Слушай, что ты какие-то эти чаты домовые читаешь? Посмотри, что руководство Крыма пишет, ну. Срочно меняю дом в Ялте на авиабилет до Москвы. Это Аксенов написал. Блин, слушай, а может и нам эту квартиру продать, а? Да, вот эту квартиру. Ага. Дебил этот кусок. Это не наша квартира, мы арендаторы. А, ну да, блин, нам же про Крым то же самое говорили. Да-да. Так, ладно, что делать, а? Ну что, звони своему куму этому, адмиралу в порту нас звони. Давай. На громкую. Ага. Так, слухаю. Привет, кум. Доброго дня. Зараз не дуже зручно розмовляти. Ти щось хотів? Уже нічого. Ти поняла? Он либо мертвий, либо його питають. Ну, тому що он же бурят, он по-українськи вообще никогда не говорив. Черт, соберись. Давай, надо думать. Так, говори мне, где моя вышиванка? Ты что, дурак? Ты еще во время Майдана ее кому-то продал. А ну да, а где мои шаровары? Да ты еще в 2014-м вырезал из них флаг СССР и ходил на митинги. А, точно, мне еще говорили, зачем я на палке жопу ношу. Так, ну, давай, а это где украинские паспорта наши? Украинские где? Да ты в том же году их порвал, нахрена они нам нужны? Блин, а российские паспорта где? Спасибо огромное. Ничему тебя жизнь не учит! Спокойно, мы теперь скажем, что мы с тобой эти татары. Мы кочевой народ без паспортов, поняла? Давай, ты неси мне ножницы дай мне. Нахрена тебе ножницы? Я хочу себе чуб выстричь на голове. Татар с чубом? Согласен,
Фигня! Кусок, так, давай, дебила, давай, я сейчас, я знаю, что делать. Я сейчас своему дядьке в Москву позвоню, он ФСБ работает. Вас вітає компанія «Київстар». Абонент, якому ви телефонуєте, зараз знаходиться поза зоною досяжності. Капець, а нічого вже в Москві? Номер, на який ви телефонуєте, під контролем СБУ. Залишайтесь якомога довше на лінії. За вами вже виїхали. Блін! Экстренное сообщение пришло. По Крымскому мосту в сторону Крыма движется колонна военной техники. Ура, подкрепление наши! На технике заметны грузинские флаги и надписи. Пришло время ответить за 2008 год, суки! Не ура! Капец, они проехали в Крым и взорвали за собой мост. Так что-то подожди, может это фейк? Какой фейк? Это телеграм-канал Ванёк из Николаева. Это точно не фейк. Чё ты чокаешь? У него подписчиков больше, чем жителей в Крыму. Надо куда-то валить, куда-то за границу. Ты нормально, кому сейчас нужны россияне за границей? Куда валить? В Беларусь! Блин, вот вечно ты против ветра, я серьезно. Вот все оттуда, а ты туда. Торжелец, куда нам русским-то валить из Крыма? Спокойно, сейчас у Яндекса спросим, куда русским валить из Крыма. Слушай, а что это за страна такая в форме фаллоса? Да там нахрен написано, картинка просто продублирована, идиот. А, блин, ну да. Капец, получается, весь мир против нас, ну, да? Ну! Чё ты? Жажда! Если что, вмазать, а то я там у себя все уже давно выбухал. Ты подожди, ты скажи нам, Крым еще наш? Крым? Тут сейчас вопрос по Уралу стоит. Блин. Вы что, телек не смотрите? Врубай! Шановні українці, вітаю вас з Новим роком та перемогою над рашистськими окупантами. Завжди підтримував вас у вашій боротьбі проти диктатора Путіна. Я з радістю дивлюся в наше спільне з вами майбутнє. Капець, даже Лукашенко це говорить. Так, спокойно, это просто какие-то галлюцинации, это, наверное, побочка от этого спутника В. Так, короче, я сейчас валю в магазин, вам что-то брать? Да, возьми это, веревку и мыло. Тебе что-то брать, дорогая? Так, а ну стоп, давайте рассуждать чисто логически. Давай. Мы, жители Крыма, никогда никому ничего плохого не сделали, так? Так. Мы только всего лишь поддержали аннексию Крыма, участвовали в референдуме, голосовали за Единую Россию и поддержали СВО. Я понял, тебе тоже мыло и веревку, да? Да! Давай. Ну, по-любому он только водку принесет, он с этими новостями вообще сопьется. Слушай, его можно понять, он единственный, кто выжил на крейсере «Москва». Как? Ну, он нажрался и опоздал к отплытию. Что? Ты что, ничего не купил? Капец! Все, в магазинах рубли не принимают. Гривны есть? Это хрена, они нам больше нужны, это хрена. Все, блин. Ну, а ты что делать-то будешь, а? Я в Таиланд. Нахрена? Пол поменяю, танцевать буду. Я всегда это хотел. А этот тоталитарный режим меня сдерживал. Так, срочно нужно переобуваться. Не, нам треба перевзуватись. И коли українці прийдуть, ми зустрінемо їх хлібом та сіллю. І скажемо: рідненькі, як ми вас довго чекали!
якщо спитають, де наші українські паспорти? Скажемо, росіяни порвали. Клас! А якщо вони спитають, чому ми не поїхали на українську територію? А як без паспортів? Ага. А якщо вони попросять заспівати гімн? Блін, как они нас так быстро нашли, а? А может быть, какой-то идиот на двери написал огромную букву Z? Виноват, блин. Кусок говна! Ах ты ж... Ах ты... Доброго вечора. Вони. Доброго дня, хлопці. Як довго ви на вас чекали? З поверненням. І щоб ви знали, одразу хочу сказати, це ми не власники цієї квартири, це власник намалював зетку на двері. Не я. Це вони. Вони підтримали анексію Крима, голосували за Путіна, підтримали свого і... Сука! І сука мені тільки що обізвали. Ай-яй-яй-яй-яй. А я вам мотузку таку гарну купив. Мило духмяне, а ви... А між прочим, он офіцер російського флота. Завербований головним управлінням розвідки. Сука, два. Тож, пройдемо стандартну перевірку. Давай. Слава Україні. Героям слава. Слава нації. Смерть ворогам. Україна. Понад усе. А Путін? Ви точно із ФСБ? Запаковуйте цих. Куда? Чо? Чо, куда хотіть? Пішли, пішли. Я баба? Пішли. На продовження цього номеру у нас є чудова пісня. Жоден святковий концерт «Дизель-шоу» не пройшов без участі цього колективу. На всі дні народження Дизеля, на всі новорічні та інші святкові заходи вони приїздили до нас. Багато їхніх пісень вперше прозвучало саме на сцені «Дизель-шоу». Приїхали хлопці і на сьогоднішній концерт, для якого вони спеціально, як то кажуть, причесали свою хітову прем'єру. Отже, зустрічайте відомий співак і волонтер Віктор Бронюк, гурт «Тік» та пісня «Кацапи». Добрий вечір! Друзі, хочу побажати цю новорічну ніч всім справжнього новорічного і різдвяного дива. Щоб ви зустріли цей новий рік в колі своїх рідних, близьких, а тих, хто сьогодні на передовій,
хто охороняє наш мир і спокій. Хлопці, витримки вам, і ми обов'язково переможемо. Всім бажаю переможного 24-го року. Слава Україні! З Новим роком, Україна! Блиски, гуртик та Віктор Бронюк. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.